весілля відгуляли у Харкові в Міжнародний день сім'ї. На весільний рушничок одночасно стали 24 закохані пари. Завдяки ним перша столиця потрапила до Книги рекордів України. І навіть природа в цей день була прихильна до молодят. Рясний дощ раптом змінився яскравим сонцем, коли вони прибули на церемонію одруження біля театру опери та балету. Я очень благодарна городскому голове, я очень благодарна нашему городскому совету, регистрационной службе и, наверное, Господу Богу за ту погоду, которую прекрасно действительно нам Господу Бог пожаловал для наших всех пар. Потому что хоть и срывался маленький дождик, но говорят, что дождь – это на счастье и на любовь. И солнышко было, и дождик был. Я думаю, что все очень рады, харьковчане увидели настоящий праздник торжественного обряда бракосочетания. Танок маленьких янголят, весільні мелодії, червона доріжка, безліч повітряних кульок, глядачі не тільки родичі та друзі, а й чимало перехожих харків'ян. Комунальне підприємство «Щасливе місто» зробило церемонію весілля схожим на зіркову. Тож і молодята, і гості свята відчували себе ніби у романтичному фільмі. В першу чергу наша компанія вважає, що даний праздник достоїн того, щоб на ньому присутствувала 1000 воздушних шаров, так як для нашого міста це замечательне событие, яке, наскільки я знаю, войде в Книгу рекордів України. І запуск 1000 шаров – дуже хороше событие для даного мероприятия. Підготовили ряд сюрпризов для наших молодых пар от оперного театра. Мы им предоставим ряд подарков, пригласительные билеты на посещение наших спектаклей, наших концертов, вот чтобы уже создавшиеся молодые пары могли прийти, отдохнуть здесь в театре. Ця сукня зібрана зі всієї України. Мені її дарували у Львові. Рушник ми купували в Івано-Франківську, в Одесі ми купували на місто, туфлі у Ніколаєві, а вінок робила в Харкові мастериця. Я воєнослужащий. В марті був мобілізований по вісці, пройшов навчання. Зараз прохожу бойове слаживання в одній з частей. От відпустили жениться. Сегодня от лица государства, регистрационная служба Харьковского городского управления юстиции и все ЗАГСы города Харькова с большим удовольствием принимают участие в данном беспрецедентном для города и нашей страны мероприятии и несет ответственную миссию по букве закона скрепить акт бракосочетания 24 прекрасных пар молодоженов. Мне бы очень хотелось, чтобы этот день запомнился вам на долгую счастливую жизнь, и чтобы яркие, незабываемые моменты сегодняшнего дня вы пересказывали своим детям и внукам. Именем закону України, згідно з сімейним кодексом, стверджується взаємний вияв волі громадян України Самойлова Дмитра Олександровича та Кушніє рук Яни Сергіївни до спільного подружнього життя. Також стверджується взаємне бажання носити спільне прізвище Самойлови. Урочистий розпис, море незабутніх емоцій, сподівання на гарне світле майбутнє і, як символ надії та миру, голуби, що злетіли у небо. У цей день закохані не тільки танцювали свій перший весільний танець під вишукану музику у виконанні віртуозів Слобожанщини, а й співали в унісон. Произведение европейских композиторов, это будет, безусловно, произведение Чайковского «Полонез», который олицетворяет вот эту торжественность. Также будут произведения, которые исполняются непосредственно при этом обряде, который будет представлен в Харькове. Я думаю, что это будет нечто новое, не такое обыденное, как у нас, ну, как всегда, в принципе, в Харькове. Харьков всегда отличался своим первенством в каких-то веяниях. Таке незабутнє свято кохання відбулося завдяки старанням підприємства «Щасливе місто» та партнерів, які безкоштовно допомогли зробити його справді яскравим.
Серед партнерів рекордного весілля були «Хладпром», президент Олексій Берешевський, Максим Ольхов, компанія «Active Music», типографія «Акрополіс», директор Валерій Воронюк. А ще всіх просто зачарували букети для наречених від магазину «Росе». Ми даримо нашим 24 парам прекрасні наші 24 букетика. Замечательне свадебне. Ми підібрали для цих букетів ті цвіти, які зараз є. І ростуть, і цвітуть зараз, це ландыш, да, обов'язково присутствие. І, в принципі, зараз це дуже модний цвіток. Год назад родилась ця ідея, щоб фокус уваги людей спроєцировать на об'єднання людей через любов і сім'ю. Більше всього вклад в цей проєкт я зробила тим, що ми невестам предоставили повний спектр услуг по наведению красоты, парикмахеров, визажистов и фотографов. Мы предоставили арки организаторам. Здесь наших 6 арок находится, и главная арка в форме сердца – это тоже наша работа. Когда молодожены планируют свою церемонию бракосочетания, они стараются придумать что-то такое, что запомнится на всю оставшуюся жизнь. В этот раз за вас думал город. В этот раз за вас думали организаторы этого совершенно уникального социального проекта. Я с огромным удовольствием передаю вам поздравления, благословения, пожелания от Харьковского городского головы Геннадия Адольфовича Гермеса. Он с нами, он переживает все это событие и желает всем его участникам всего самого-самого наилучшего. Всі молодята щиро подякували організаторам за таке чудове весілля і пообіцяли бути щасливими. Мені дуже понравилось, просто щось таке невероятне. Скажи, що ти? Масштабно, дуже впечатляюще, дуже цікаво, дуже красиво все вийшло, організовано. Все, я вважаю, прекрасно пройшло. Без єдиного замечання. У нас просто замечательна свадьба. Необычна, не банальна. Ще в рекорд вийшли, це взагалі супер. Ну і яка ж новоспечена сім'я без традицій? Їх і започаткували відразу ж на святі. У парку Шевченка всі молодята посадили своє сімейне дерево.